Уявіть собі чорних гуцулів або негрів у татарських тюбетейках. Етноджаз – об'єднання українського фольку з афроамериканською музикою. Втім, що не можуть звичайні люди, та під силу віртуоза. Тут немає якихось границь чи немає якихось перепонів, тому що музика – це є щось таке, що трошки вище над всякими пересудами, над всякими, будемо казати, навіть національними справами. Це є трошки, будемо казати, щось зверху, якщо воно правдиве. Карпатський маестро називає Йоганна Себастьяна Баха Іваном Степановичем Струмком – гуцулом, що поїхав колись на заробітки до німців. Концерт на сопілках захоплює типово народним мелосом. Флояра, зозуля, дримба, кларнет, саксофон, ребро або ж флейта пана – проза жанру. Дводинцівка чи з гуцульської джоломига – поезія. Є ще авторські навороти – вітрогон, винахід блощичака, теленка, лозина без свистка і дірок, на якій майстер грає у два боки, хоч носом, аби вітер дув. Зрештою, не в інструментах суть. Феномен здатен імпровізувати і на корку від пляшки. Більшість інструментів буде для людей відкриття, бо ці інструменти, їх треба давно занести в Червону книгу. Це є велике багатство України, це є забута мова музична. Головне в музиці – паніка, запевняє неперевершений Ізмайлов. Техніка теппінг, струнна поліфонія, заворожує оригінальністю. Кращий гітарист Європи вплітає у свої струни фольк кримських татар. Етноджаз – гаряча суміш, вибух якої обіцяє наслідки. Різні виконавці, які будуть виконувати етноджазову музику. Ми хочемо залучити до наступних концертів і різні концерти цих двох виконавців в інших містах, в інших країнах. Старий добрий джаз одержав гуцуло-татарську пікантність, а зустріч Заходу і Півдня в Києві – єднання країни у звуках музики. Ми вже давним-давно мали таку мрію, але взагалі цю мрію здійснив пан Сергій Грабан і пані Оксана Когут, вони, власне, цю мрію здійснили, вони вирішили так, вони нас знали давно і вирішили поєднати, власне, вони їхні зусилля, також зусилля певних спонсорів змогли здійснити. Тут не то, щоб соборність, знаєте, якщо що стосується музики, то тут немає якихось границь чи немає якихось перепонів, тому що музика – це є щось таке, що трошки вище над всякими пересудами, над всякими, будемо казати, навіть національними справами. Це є трошки, будемо казати, щось зверху, якщо воно правдиве. Чи плануєте показувати цей етноджаз за кордоном? Є такі бажання, але наразі запрошуємо вас на концерт зараз. Я думаю, що буде сприйнято цікаво. Навіть я знаю, що багато будуть надіятися, що я буду грати джаз. Насправді я буду грати дійсно фольклорну музику, буду грати якісь інші жанри поєднання, навіть з класикою, з іншою музикою. Я буду грати це, чим я живу. Я думаю, що людям сподобається те пошуки, які вже багаторічні. І саме інструменти, вони будуть, більшість інструментів буде для людей відкриття, бо ці інструменти, їх треба давно занести в Червону книгу, їх треба, бачимо, пропагувати десь в консерваторії, вести викладання і в інші вузи. Бо вони, на жаль, забуті, а це є велике багатство України, це є забута мова музична українська. Дуже дякую, успіхів. Можна, пане Сергію, чому спало на думку так об'єднати і музичний етноджаз і культури галицької? Ви знаєте, ну, це, мабуть, вподобання мої і пані Оксани, яка є генеральним директором музичної агенції «Театр джазу». Бо я дуже люблю джаз, я добре знаю Енвера Ізмайлова. Вона любить взагалі музику і добре знає Мирона Блощищака. Це її ідея була, до речі, поєднати. Ну, чому? Це, мабуть, часовий такий момент, бо прийшов час і в Україні поєднати етнос і джаз, як це зараз іде по всьому світу. Бо джазову музику, як правило, пов'язують більше з музикою негрів, американських негрів, як це правило. Да? Але ця музика основана на глибинних
глибинних корнях, витоках негритянської культури. Ну і тому, саме поєднання тут у нас, у мене давно була думка поєднати саме національні корені з джазовою музикою. Я звертався до багатьох джазових музикантів з проханням. Кажу, чому у вас немає, чого ви співаєте? От англійською мовою, так? Німецькою можете співати. Поляки можуть співати польською мовою. Джаз. Чехи можуть співати чеською мовою. Я от тільки прилетів з Праги і привіз диск Карл Гот, співає джазові хіти. Я такий, ну, диску, це рідкий диск такий. Ну, то чому ми не можемо співати українською мовою? У нас якось все вторинно. От англійською мовою, поганою англійською ми можемо співати, а хорошою українською ми не можемо співати. Ну і от виникла така ідея саме Оксани Когут, виникла ідея поєднати цих двох людей, яких, я повторюю, вона добре знала Мирона, я добре знав Інвер. Ми запропонували їм сьогоднішній концерт. Ну і так трошечки він переносився, але ось сьогодні маємо надію, що буде цей проект. Якось виникло воно саме це слово етноджаз. Проект етноджаз як початок майбутнього великого проекту. І причому проекту в якому розумінні? Різні виконавці, які будуть виконувати етноджазову музику. Ми хочемо залучити до наступних концертів. І різні концерти цих двох виконавців в інших містах, в інших країнах. Але є, слава Богу, я вже тут казав на прес-конференції, що є підтримка людей, різних людей. Тут задавалося питання, от, наприклад, ну от тонка музика, а горілка підтримує. Слава Богу, це люди підтримують. Це, вони мають можливість, вони підтримують. А як галицька і кримська музика? Ми це побачимо. Одне відділення грає Мирон, друге відділення грає Інвер, а потім вони грають разом. І ми це побачимо. Я сьогодні чув на репетиції, вони ніколи разом не грали, вони сьогодні вперше разом заграли, 10 хвилин не грали, це щось неймовірне, коли Мирон на своїх дудках, як я називаю, а Енвер на своїй гітарі, і це втілення високого мистецтва. Вони обоє заслужені артисти України. Це вони дійсно заслужені артисти України. І, до речі, сьогодні Кирило Стеценко веде концерт. Це теж заслужений артист України. Сьогодні у нас на сцені одні заслужені будуть. Ви можете ви джаз поєднуватися з якимось видом музики? Давайте спробуємо це. Ні, ну є поєднання джазу з класикою, з класичною музикою. Розумієте? Є різні поєднання. Ну, ми маємо надію, що ми спробуємо це. Бо ветниці дуже багато. Я не знаю, може це так сталося, може це з віком буває, може ще щось, може якісь, я думаю, що це так зірки на небі стали, що ми все більше, я, наприклад, все більше і більше до коренів, до глибин наших звертаюся. Наскільки поєднується ця глибинна українська музика з негритянською музикою? Я думаю, що дуже-дуже близько все. Настільки близько, що ми навіть не уявляємо. Я в різних країнах був, оце нещодавно, і це була розмова на прес-конференції, і кажуть, от у турків пандура, у нас бандура. Я кажу, так а у грузинів теж пандура. От, і різні музичні інструменти мають своє втілення в різних країнах, а вони схожі. Вони між собою схожі, і люди грають на цих інструментах. У мене є ідея зібрати з різних країн музикантів на цих от бандурах, пандурах, і вони по-різному просто називаються, там одна буква. От, може, це ми втілимо. Прошу. Thank you.
я собі дрімбу куплю, хоч би була боса. Дрімба мені задрімбає коса мого носа. На мобільному телефоні.